У світлиці музею Коцюбинського відбулося урочисте відкриття виставки, присвяченої Мустафі Джемільову, лідеру кримсько-татарського національного руху. 15 років радянських в'язниць і таборів не зламали дух борця. І ця незламність ставить Мустафу Джемільова в один ряд з такими світовими діячами, як Лех Валенса та Вацлав Гавел. Саме цією виставкою організатори вирішили відкрити другий міжнародний фестиваль оповідання «Інтермеццо». Він присвячений письменнику українському Михайлу Коцюбинському, який, власне, народився на території цього літературно-меморіального музею і який є дуже-дуже важливим для української культури в цілому. І його творчість настільки багатогранна, що ми робимо другу едицію лише, здавалось би, і бачимо, що дуже багато різних оцих граней його творчості для розвитку тем і тематики. Постать Мустафи Джемільова представлена на фоні короткої історії дисидентського руху в СРСР, боротьби кримсько-татарського народу за право повернутися до Криму. В цій виставці показана ретроспектива, мабуть, через його життя всього народу, життя і боротьба за повернення кримських татар на свою історичну родину. Все те моменты, которые происходили, все те удачи, неудачи, все та трагедия. Виставку світлин підготували на замовлення Міністерства закордонних справ Республіки Польща. Отож, на заході були присутні і польські представники. Це якби елемент такої підтримки нашої маленької підтримки Польщі для кримського татарського народу, але також для України після агресії, яка мала місце тут на території України. І також бажаємо просто усім показати, наскільки важлива його діяльність, тому що просто це неймовірна енергія і сила волі у людини, яка діяла як дисидент у Совєтському Союзі, яка потім багато зробила для кримсько-татарського народу, але також для самої незалежності України. Вхід на виставку вільний. Кожен охочий може переглянути світлини до 15 червня. Наталка Доляк, Олег Літвінцев. Новини телеканал «Віта».